В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Вітаю вас. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Бюджет Хмельницького на 2019 рік ухвалений. Підозрюваного у пошкодженні меморіальної дошки Небесної Сотні затримано. Комплексну оцінку розвитку дітей від 2 до 18 років розпочав проводити інклюзивно-ресурсний центр номер 1 у Хмельницькому. 37 із 38 зареєстрованих депутатів Хмельницької міської ради проголосували за бюджет міста на 2019 рік. Кошторис обласного центру ухвалили із 2 поправками. Як приймали бюджет Хмельницького на наступний рік, дізнавалась моя колега Анастасія Олексюк. 76 питань розглянули депутати Хмельницької міської ради на 27-му сесійному засіданні. До переліку увійшов бюджет міста на 2019 рік. Наступного року він становитиме понад 3 мільярди гривень. Проект бюджету міста на 2019 рік підтримали 37 депутатів із 38 присутніх. Один не проголосував. За 37. Рішення ухвалене. На утримання та розвиток автомобільних доріг із міського бюджету на наступний рік виділили 141 мільйон 670 тисяч 533 гривні, що на 64% більше цьогорічного. Із розподілом бюджетних коштів голова фракції політичної партії «За конкретні справи» Руслан Афійчук згоден. Бюджет мені подобається, 3 мільярди бюджет, 245 мільйонів бюджет розвитку. Здається, 300 гривень на кожного учня дитячого садочка, 200 школи є в бюджеті, 200 мільйонів дороги, закупка 10 тролейбусів, 10 великогабаритних автобусів. Можливо, більше транспорту, мені здається, на дороги досить. На 2019 рік сума на освіту становитиме 955 мільйонів 304 тисячі 293 гривні, що на 7% більше, ніж 2018 року. Бюджетний фонд освіти районного центру скоротили на 180 мільйонів із попередньо запланованого, каже депутат Хмельницької міської ради Лев Бірюк. Та додає, з деякими положеннями бюджету не погоджується. На сьогоднішній день в нас немає недофінансованих. В нас трошечки буде менше грошей на освіту, тому що субвенції зрізали. У нас десь біля 180 мільйонів грошей зрізали на субвенції. В нас менше грошей, чим слід, дають на розвиток спорту, і ми це з вами бачимо. Бюджет, який приймається без спорів, без цих вод, це не дуже зверстаний, хороший бюджет. Над створенням проекту бюджету голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Хмельницької міської ради Тетяна Калюжна разом із іншими членами бюджетної комісії займалась протягом року. Протягом року, коли ти розумієш, що виникають якісь питання, будівництво, фінансування тих чи інших речей, вже собі робиш поміточки і розумієш, що ти звертаєшся з тими чи іншими речами і до мера міста, і до голови фінуправління. Ідеальним бюджет не може бути, тому всі ті питання, які не були враховані на цей бюджет, будуть перерозподіли коштів ще не один раз. Рішення про бюджет на 2019 рік не погоджувалось з громадою, каже голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза. У нас не було бюджетних слухань, все ж таки була презентація вже з певними показниками. І люди не змогли там вплинути ні на жодну статтю видатків, що для мене, в принципі, було б найголовніше. Єдине в нас є там маленький успіх по громадській раді – це облагородження біля озера території. Велика частина бюджетних коштів витрачається на житлово-комунальне господарство та соціальний захист населення, каже Альона Береза. За її словами, недофінансованим залишається управління екології. Мене дуже викликає таке якесь зацікавлення стаття по матеріальній допомозі. Вона на черговий раз збільшується. Тобто на сьогодні це 15 мільйонів гривень. І так само немала кількість грошей йде громадським організаціям, осіб з інвалідністю, ветеранів. По капітальному будівництву так само є такі об'єкти, які так само вони дороговартісні, вони переходять з року в рік. Мало об'єктів, на мою думку, які вже завершені, і мало об'єктів, які планують завершуватися в 2019 році. Велика кількість грошей на озеленення виділяє ЖКХ, в той же час іде якесь таке недофінансування управління екології, яке профільне, яке би мало, в принципі, долучатися там, так, до таких робіт. Особливих змін бюджет міста 2019 року у порівнянні з цьогорічним не зазнав, додає Альона Береза. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.
Правоохоронці затримали 20-річного хмельничанина, котрого підозрюють у пошкодженні меморіальної дошки з фотографіями героїв Небесній Сотні в обласному центрі. Про це повідомив начальник Хмельницького відділу поліції Ігор Кирник. За словами правоохоронця, того вечора хлопець посварився із матір'ю та, перебуваючи у нетверезому стані, розбив скло стели. На місці події було виявлено речові докази, кілька недопалків, ну і фактично розтрощене скло і пошкоджена стела. До огляду місця події і першочергових заходів були залучені службова собака, яка в певному напрямку показала слід, звідки ймовірно наближався зловмисник. Було опрацьовано десятки годин відео, яке було знято відповідно з державних установ, з приватних установ. І вже завдяки інформації на магнітних носіях, яка містилася з камер відеоспостереження, було встановлено певні ознаки особи. За цими ознаками продовжувалося далі вивчення інформації з відеокамер і, відповідно, було встановлено особу. За словами Ігоря Кирника, за хуліганство підозрюваному загрожує до 4 років позбавлення волі. За фактом вказаних дій, першочергово було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. І наразі слідство триває. Нагадаю, о 6 ранку 8 грудня про пошкодження меморіальної дошки з фотографіями героїв Небесній Сотні у Хмельницькому поліції повідомив перехожий. Рейсовий автобус з сполученням Вінниця-Хмельницький, рухаючись у Вінницькому напрямку, зіткнувся із автомобілем Toyota Avensis. Про це повідомив старший інспектор комунікації Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Олег Поворознюк. За його словами, аварія сталася поблизу села Вербки Летичівського району. У результаті зіткнення водій легковика отримав легкі тілесні ушкодження. Від госпіталізації відмовився, а у пасажирки легковика медики діагностували забій легень, перелом тазу та ребра. Карета швидкої доставила жінку до реанімаційного відділення Летичівської районної лікарні. Пасажири рейсового автобуса не постраждали, від госпіталізації вони відмовились, каже Олег Поворознюк. Працівники поліції наразі з'ясовують всі обставини ДТП. Комплексну оцінку розвитку дітей від 2 до 18 років розпочав проводити інклюзивно-ресурсний центр номер 1, що у Хмельницькому. Про це розповідає директор центру Ольга Рибак. За її словами, фахівці центру визначають, яких умов навчання потребує кожна конкретна дитина. Про роботу центру та навчання дітей в інклюзивних класах, на прикладі сільської та міської шкіл, більше розповість моя колега Вікторія Зелінська. За словами Ольги Рибак, інклюзивне навчання дітей з інвалідністю у навчальних закладах – це рівний доступ до освіти всім дітям. Останнє слово за батьками, який заклад для своєї дитини їм обрати. В висновку ми прописуємо усі рекомендації педагогам, наявність асистента, потребу в асистенті. Ми прописуємо облаштування середовища, яке потрібно конкретно цій дитині, і вже школа реалізує це інклюзивне навчання відповідно до рекомендацій ІРЦЕ. У Голосківській загальноосвітній школі Летичівського району цьогоріч вперше впровадили клас з інклюзивною формою навчання. Про це розповідає директор школи Микола Шкляр. За його словами, у школі є один учень з особливими освітніми потребами. В інклюзивних класах передбачено помічник вчителя, асистент. Не відокремлювати, знаєте, я думаю, що це виховує і діток, його в свою чергу по одному виховує, а діток виховує підтримувати таку дитинку, бачити в ньому не недоліки, а тільки допомагати йому. Микола Гнездилов навчається в 4 класі. Галина Римар, мама хлопчика, розповідає, раніше її син перебував на індивідуальній формі навчання, зараз на інклюзивній. Ну, він нервувався, коли хотів, коли не хотів з класу, він з дітками більше хотів. Ну а зараз цю інклюзію йому дали, то
Я читаю більше краще, він і букви почав лучше писати, і розуміти більше, і він з дітками займається. В Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8 перші інклюзивні класи з'явились 15 років тому, розповідає заступник директора Валентина Маланчій. За її словами, зараз в школі таких класів 17 та 33 дитини, які потребують інклюзивного навчання. Справа в тому, що дітьми з особливими освітніми потребами вважаються ті діти, які проходять комісію, раніше це була психолого-медико-педагогічна ПМПК, на сьогодні це інклюзивно-ресурсний центр, ІРЦ. І саме ІРЦ дає витяг з протоколу засідання, де зазначено, що такій дитині потрібні додаткові освітні послуги. В сьомому В-класі навчаються два учні, які потребують інклюзивної форми навчання. Якщо говорити про цей клас, в якому ми зараз знаходимося, то особливих змін немає. Тому що хлопчики, які є з особливими потребами, вони працюють на рівні з усіма дітками, так, а інколи навіть опереджають. Андрій Сороковський, учень 7-го В-інклюзивного класу, в школу приїжджає на колясці. Для пересування з одного класу в інший дитина може користуватись ліфтом. Юнак каже, клас не дуже мирний та вчитись у ньому можна. Вам треба правди добре. Але буде правда. Не так. Правда, то буде правда. По-перше, треба нових асистентів. По-друге, треба... Зараз я подумаю. Подумай. Ну, власне, і все. Що треба? Все. А, власне, все так треба. Скажіть так. Нових асистентів. Ага. Так. А чому тобі не подобається асистент? Та я вже не буду оголошувати. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Хмельницький та Кам'янець-Подільський стали фіналістами національного проєкту «Молодіжна столиця України». Про це повідомив регіональний координатор проєкту у Хмельницькому Владислав Грибанюк. За його словами, заявку на участь подали представники із 41 міста України обласного та районного значення. Хмельницький, який вперше подав заявку на участь разом з Кам'янцем-Подільським, увійшли у десятку і у 2019 році мають можливість очолити рейтинг та стати повноцінною молодіжною столицею України. Вже 21 числа делегація з трьох осіб, як із молоді, так і з представників місцевого самоврядування, поїдуть в Київ для того, щоб захищати перед суддівською колегією, де будуть представники як і громадського центру, так і донорів, так і представників Міністерства молоді і спорту України, де будуть розповідати і акцентувати увагу, чому саме їх місто має бути молодіжною столицею. За його словами, у разі виграшу у конкурсі «Місто рік» буде носити почесний титул молодіжної столиці України. Обиратиме молодіжну столицю України суддівська колегія. Також Міністерство молоді і спорту в подарунок організовує величезний всеукраїнський масштабний молодіжний форум в цьому місті, а також максимально лобіює це місто в своїх міжнародних перемовинах як молодіжна столиця. Тому такі приємні бонуси, можливо, вже в найближчому майбутньому буде очікувати і наш улюблений Хмельницький. Дві золоті та одну бронзову медаль з кульової стрільби привезли з Угорщини хмельницькі спортсменки. Там проходив відкритий міжнародний чемпіонат з цього виду спорту. За словами їхнього тренера, голови обласної федерації кульової стрільби Петра Бардецького, там обирали претендентів для участі у чемпіонаті Європи, який відбудеться у лютому 2019 року. Зі спортсменами після повернення спілкувалася наша журналістка Леся Боровець. 16-річна Крістіна Гілевич неодноразово брала участь у різних чемпіонатах в Україні та за кордоном. Розповідає, разом з двома іншими спортсменами представляла наше місто на змаганнях в Угорщині. Я займаюся 4 роки. Я привезла дві золоті медалі серед юніорів. Це був відкритий чемпіонат Угорщини. Міжнародні змагання проходили в місті Сексарт. Приймали участь біля 300 чоловік. Маргарита Таркані кульовою стрільбою займається 4 роки. У свої 15 має нагороди у командних та особистих досягненнях. За її словами, у склад збірної потрапила вперше. Змагання тривали 3-4 дні. Я зайняла в двох вправах, зайняла тільки одне третє місце. І мені там дуже-дуже сподобалось. Перший раз це були мої перші змагання за кордоном. Готуюсь до наступних змагань у січні, це чемпіонат України, і саме на цьому чемпіонаті буде відбір до наступних змагань у Європу.
За словами тренера обласної спортивної школи, голови обласної федерації кульової стрільби Петра Бардецького, результатами своїх підопічних він задоволений. Каже, дівчата є кандидатками на поїздку на чемпіонат Європи, який також відбуватиметься в Угорщині. Дівчата там стріляли дві вправи – стрільба по рухомій мішені. Це 30 пострілів повільний біг, коли мішень пробігає вікно пробігу за 5 секунд, а також 30 пострілів швидкого бігу, коли мішень пробігає за 2,5 секунди. Плюс 40 пострілів змішаного бігу. Мішень бігає 20 пострілів повільно, 20 швидко. Спортсмен не знає, в якій послідовності, в чому і полягає складність. Зараз, розповідає голова обласної федерації, збірна команда області готується до чемпіонату України, який відбудеться 11 січня у Львові. Я надіюсь, що дівчата, плюс ще в нас є Денис Баблюк минулому році, в цьому році, верніше, він був 3 рази чемпіоном Європи, який також збірній команді України, що він також пройде оцей останній етап відбору дорослий чемпіонат України, і попадуть вони в збірну команду України, будуть представляти нашу Україну, нашу область на чемпіонаті Європи. За його словами, на чемпіонат Європи планують відправити 5 кандидатів з Хмельниччини. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось о 20:40.